Дійшла черга до каштанів. Зараз він їх буде перебирати, дивитися. От. Буде намагатися дві зразу в одну руку візьми. До каштанчик. Ого. Бабушки даш каштанчика, Ромочка? Бабушки даш? От, дякую тобі. Не впади, дивись. Ой, ще бабушки даш каштанчика. Ось скільки їх там багато. Да? Каштанчики. Ой, які каштанчики. Зараз хтось поскладає, а Рома прийде і все порозбирає. О, наводить порядок, щоб не були тут на дорожці не лежали. Отак, палочкою помашу, бабушки ще у вас заїдуть. От, молодець. От. А що, головний атрибут у нас палочка. Ромочка, на бабушку каштанчик, возьми. Рамуль, Ромочка. Ні, зацікавився ці. Ногою пхає його. От, все, зроби. На сьогодні прохолодно. Не дуже, але трошки є. Рома, впадеш, стоїш на самому краю. Їхав. Листячка майже все вже впало. О, знайшов. Каштанчик зараз вилізе. Не пінає його. Поки що знайомиться з ним. Бабушка ходить і знімає його. Поки він нікуди не збіг. Як почне бігати, то зйомка закінчиться. Все. Маленький такий каштанчик, да, Ромочка? Маленький-маленький. Да, бабушки, дякую. Ой, палочку другу взяв, да? Другу палочку взяв. Давай, бабушка, а то бабушка кинула. Да, дякую. А де Ромочкина палочка? Свою знайшов. Все, у нас дві палочки. На випадок, якщо одного загубить. То він міняє то одну, то другу. Все. Все, побіг. Все. Раз там їде самоскид, і Рома зачарована на нього дивиться. О. От він буде на цю вулицю. О, да, самоскид поїхав, да, Ромочка?